новини у «Файному ранку». Продовжуємо розповідати вам про події в області. У Тернополі триває крайова пластова спартакіада. Близько 400 пластунів з Івано-Франківська, Коломиї, Львова, Стрия, Сокаля, Самбора, Хирова Львівської області змагаються у 4 видах спорту – футболі, волейболі, баскетболі та гандболі. Про це повідомив організатор пластової спартакіади Петро Лапчак. В Тернополі крайова спартакіада проводиться вже 5-й рік поспіль. Це 15-та Крайова спартакіада від історії відродження пласту в Україні. В Тернополі тут різні локації, в центрі спортивні зали, також на БАМі. Ми залучаємо спортивні зали шкіл, вони дуже нам в цьому сприяють. Це дуже почесно для нас, для міста Тернополя, приймати таку кількість пластунів. Учасники від 14, від молодого юнацтва аж до 25 років, до таких більш досвідчених, дорослих пластунів. З міста Франків, Самбір, Коломия, Львів, з області Тернополя багато. 12 військовослужбовців 44-ї окремої артилерійської бригади Тернополя здали кров для потреб 4-го педіатричного відділення міської дитячої лікарні. Про це повідомив пресофіцер військової частини Юрій Кульпа. Військовослужбовець Роман Деркач родом з Луцька. Навчається у Львівській національній академії сухопутних військ. Сьогодні проходить стажування в Тернопільській окремій артилерійській бригаді. Я знаю, що на дітям має бути так, хворі, може, думаю, допомогти. Львів'янин Олександр Юр'єв кров здає у 9-те. Сказали, що потрібно допомогти для дитини, потрібна кров. Я як донор вже здавав кров, вирішив допомогти. Стараюся постійно допомагати здавати кров. Може, можливо, для когось буде порятунком. Заступник командира дивізіону Тернопільської окремої артилерійської бригади Олена Павлова – мама 3 дітей. Я завжди здаю, я мама 3 діток, тому я розумію, наскільки це важливо для дітей кров. Тому ми тут здаємо разом з хлопцями, з нашими курсантами кров діткам. Якщо хоч краплинка допоможе, ми вже будемо щасливі. Пресофіцер військової частини Юрій Кульпа розповідає, військовослужбовці артилерійської бригади неодноразово здавали кров для потреб пацієнтів лікувальних закладів Тернополя та області. Таку акцію військовослужбовці проводять вже не вперше. Сьогодні зранку під час ранкового шикування відгукнулися 15 чоловік на прохання дільничого педіатра дитячої поліклініки, щоб здати кров для маленьких діток. Нещодавно ми брали участь в подібному заході, коли випала дитинка однорічна з вікна 4-поверхового будинку в селі Білокорниця. Також допомагали здати кров сім'ї, яка обгоріла, сім'ї маленького Максимчика. Я думаю, всі в Тернополі про це знають. І сьогодні також ми стоїмо небайдужими до цієї проблеми. Тому що військові, окрім того, що охороняють кордони і піклуються про те, аби діти зростали в мирній державі, вони ще й хочуть, аби вони були здорові. І таке, як брак ліків або брак крові, всіляко будемо й надалі сприяти, щоб наші всі українці, а зокрема діти, були здоровими, щасливими і ні в чому не потребували. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в день становитиме від 13 до 18 градусів тепла. Завтра, 21 жовтня, в області буде хмарно, вночі невеликі, в день помірні дощі. Вітер північно-західний із переходом на північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 до 7 градусів тепла, в день від 8 до 13 градусів з позначкою. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди і до зустрічі в наступних випусках.